У загальноосвітній школі номер 48 вшанували пам'ять загиблого бійця Анатолія Хроненка. У Центральному районному суді Миколаєва обрали запобіжний захід держслужбовцю, якого піймали на хабарі. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. У Миколаївській загальноосвітній школі номер 48 відкрили меморіальну дошку на честь учасника антитерористичної операції Анатолія Хроненка. На лінійці – мама, тато, дружина, син загиблого Анатолія Хроненка та військовослужбовці 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Право відкрити меморіальну дошку надали учням школи. Анатолій Хроненко 20 років працював на підприємстві «Миколаївські газові мережі». У серпні 2014 року добровольцем був мобілізований до 79-ї окремої аеромобільної бригади високомобільних десантних військ Збройних сил України. 28 вересня того ж року загинув. В БТРі. БТР їхав. У бронетранспортері. Бронетранспортер їхав в Донецький аеропорт, як нам сказали. Підбили. ДНК ми довго чекали. 3 місяці. ДНК довго чекали 3 місяці. Меморіальну дошку встановили на школі, де навчався Анатолій Хроненко. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У четвер, 25 жовтня, Центральний районний суд Миколаєва обрав запобіжний захід начальнику управління фітосанітарної інспекції Держспоживслужби в Миколаївській області Ігорю Степанищеву, підозрюваному в пропозиції хабара офіцеру поліції. Суддя Центрального райсуду Світлана Скрипченко, дослідивши матеріали кримінального провадження, частково задовольнила клопотання військової прокуратури і обрала Ігорю Степанищеву запобіжний захід у вигляді утримання під вартою строком на 2 місяці з можливістю внесення застави у розмірі 500 тисяч гривень. І на цьому я передаю слово у ранкову студію «Нового дня». Випуск телевізійних новин Миколаївщини дивіться о 8:00. Не перемикайтесь.